Штраф 850 гривень сплатить батько однієї з двох дівчат, які знущалися над однолітками 10 січня у Краматорську. Таке рішення сьогодні ухвалили судді Краматорського міського суду. Засідання провели у закритому режимі. Нагадаю, сварка виникла між учнями двох шкіл у центрі міста. Дві дівчини, 16 та 15 років, примусили стати на коліна перед однолітками двох знайомих школярок. Після цієї ситуації поліцейські проводять лекції з булінгу у навчальних закладах міста. На одній з таких у 8-й школі сьогодні були і наші журналісти. Як себе захистити від булінгу? Дуже морально бути. Ставити себе в обществі так, щоб люди не давали себе можливість просто оскорбляти. Так учні 8-ї школи розмірковують на тему булінгу із інспекторкою ювенальної превенції Наталією. Сьогодні вона у навчальному закладі проводить лекцію. У актовому залі понад сотня школярів. Про конфлікти із однолітками знають з особистого досвіду. Моє прізвище Прядко, мене там у молодших класах називали і П'ятка, і ще якось. Я не скажу, що це якось посприяло на мене як на людину, тому що я розумію, що якщо людина хоче себе привищити за рахунок іншої людини, за рахунок приниження іншої людини, то ця людина недостойна того, щоб я слухала її думку щодо моєї персони. Заступниця директора з виховної роботи ліцею Ірина каже, конфлікти між підлітками виникають переважно у 5-6 класах. Сьогодні на лекції по булінгу зібрали дітей значно старше. Тут учні від 14 до 16 років. Після цього випадку в ЦУМі вирішили, що для профілактики необхідно зібрати саме цих дітей. Ми бачимо, що діти знаходять, кого побулити за межами школи, і дехто навіть із наших учнів брав в цьому участь, але діти це беруть якось несвідомо, не всі усвідомлюють, що це вони якісь протиправні дії виконують. І тому ми думаємо, що корисно буде просто зайвий раз нагадати про те, що це все ж таки, по-перше, протиправне, по-друге, приниження честі і гідності людини, і що цього не можна робити не тільки із знайомими, але й з незнайомими людьми. Протягом 40 хвилин лекції школярам розповіли про причини виникнення булінгу, куди звертатися у такій ситуації та нагадали про відповідальність. За протиправне діяння у вигляді булінгу передбачена адміністративна відповідальність у вигляді штрафу від 850 до 1700 гривень. Такі адміністративні матеріали розглядає міський суд. Як розповіла Наталя, закон про булінг почав діяти з січня 2019 року. За цей час у Краматорську зафіксували один випадок булінгу. По області таких було 14. Надія Задорожня, Артем Степанов. Новини на Суспільному.